Смертельна аварія на Львівщині. Сьогодні вночі на трасі Київ-Чоп у селі Козьова не розминулися вантажівка та фура ДАФ. За попередньою інформацією, водій рефрижератора не впорався з керуванням під час маневру обгону на дорозі, чим і спричинив аварію. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. Від отриманих травм водій рефрижератора, 60-річний мешканець Івано-Франківської області, загинув на місці події.